Добрий день, шановні колеги, глядачі нашої трансляції. Рада вітати вас на прес-конференції голови Меджлісу кримськотатарського народу пана Рефата Чубарова за підсумками 2024 року. Найближчі 2 години працюватимемо в наступному форматі. Спочатку промова Рефата Ага по головних напрямках діяльності Меджлісу та визначних подіях для кримських татар, що мали місце в 2024 році. Після цього перейдемо до сесії питань-відповідей від представників ЗМІ та озвучимо деякі питання, які ми попередньо отримали від читачів в соціальних мережах. Регламент не більше 5 хвилин на кожне питання і прошу сфокусуватись саме на питаннях, пов'язаних з 2024 роком, на актуальних питаннях. Матимемо 2 кола запитань від кожного журналіста і, власне, передаю слово Рефат Ага. Hürmetli jurnalistler, saygılı dostlar. Aslında bu konuşunu ana tilimizde, Kırım Tatar tilinde alıp barsak çok yaxşı olacak edi. Ama hazırlık görgende bizler bu toplantıga, bu briefinge jurnalistleri çağırdığımız vakit ayırmadık. Ukrayna tilinde, Kırım Tatar tilinde ve aynı zamanda bütün bu yapkan açıklamalarımızı çok böyle kişilerge bildirmek için bu sefer Ukraynaca alıp varacak ama inşallah gelecekte Kırım Tatar tilinde de alıp varırız, beceririk ve o sebepten şimdi ben Ukrayna devlet diline geçeceğim ve devam edeceğim. Переходжу на українську державну мову і почну з подяки за те, що ви зібралися, і ми маємо можливість поговорити про діяльність Меджлісу кримськотатарського народу у 2024 році, який вже минає. І перед тим, як перейти по деяких напрямках, я хочу зазначити наступне. Перше, я нагадаю всім, і особливо тим, хто нас дивиться і буде дивитися в архіві, це те, що відповідно до постанови Верховної Ради України від 20 березня 2014 року, яка називалася «Про заяву Верховної Ради України щодо гарантій прав кримськотатарського народу у складі Української держави», там зазначено, я цитую, Україна визнає Меджліс кримськотатарського народу, виконавчий орган Курултаю кримськотатарського народу, як вищий представницький орган кримськотатарського народу. Це дуже важливе було рішення, політичне рішення. Ми потім перейдемо вже до правових рішень. Це перше те, що я хотів би сказати. І зазначу те і для вас, і для себе, і для всіх, хто нас дивиться, що на сьогодні 10 років, 10 місяців і 7 днів, як розпочалася російсько-українська війна. А вона, як ми всі знаємо, розпочалася з захоплення Криму і окупацією Криму російськими військами. Оці моменти я хотів би зазначити. Тепер, які в нас були пріоритети в діяльності Меджлісу кримськотатарського народу у 2024 році? Чим вони були обумовлені? Перше – це повномасштабна війна, яка розпочалася 24 лютого 2022 року, і наші завдання в нових умовах, бо у нас дуже багато змінилося не тільки в житті тут, в Києві, але і в окупованому Криму. Отже, війна повномасштабна і наші завдання, і як ми відгукнулися і спромоглися виконувати ці завдання. Друге – це виклики. Виклики для кримськотатарського народу, спричинені російською окупацією Криму, яка, як ми вже говорили, триває вже скоро буде 11 років. Виклики і як ми на них реагували. І третє – це важливістю формування в Україні політики деокупації і реінтеграції тимчасово окупованого Криму, трансформації нині існуючої автономії з урахуванням права корінного кримськотатарського народу на самовизначення у складі України. Оці пріоритети, хоча були і інші визначені такі важливі моменти, вони і зумовили от ті форми діяльності, про які я зараз спробую дуже коротко, наскільки це можливо, пояснити і
сказати. Зрозуміло, що діяльність Меджлісу кримськотатарського народу, в яких би напрямках вона не відбувалася, вона спиралася і спирається на попереднє рішення Курултаю кримськотатарського, на попереднє рішення сесії Курултаю кримськотатарського народу. Їх було багато, вони були різні, але повсюду, які би ми питання не вирішували, ми визначалися в межах тих параметрів, які встановлювалися рішеннями Курултаю. Якщо все дуже спростити і сказати одним рішенням, цей параметр виглядає таким чином. Крим є батьківщиною кримськотатарського народу і невіддільною частиною української держави. І тепер уже, власне, я переходжу до тих конкретних форм діяльності, які для нас були важливими в 2004 році. Перше – це підтримка і сприяння силам оборони України. Як тільки розпочалася повномасштабна війна, зрозуміло, що до Меджлісу кримськотатарського народу почали звертатися військовослужбовці, кримські татари, але не лише кримські татари. Це були, як правило, вихідці з Криму, уродженці Криму, люди інших національностей. І вони, ці звернення на надання допомоги в нових умовах, люди пішли воювати добровольцями, все таке інше, і вони потребували хоча б якоїсь підтримки. Ви згадуєте, я думаю, яка ситуація була перші місяці, багато чого не вистачало, але до нас почали звертатися і цивільні установи. І ми, як Меджліс кримськотатарського народу, намагалися об'єднати зусилля різних сторін для того, щоб надавати цю допомогу, але, ну, скажімо так, в нас не вистачало сил. І тут деякі кримськотатарські громадські організації виступили з ініціативою створення такої об'єднаної платформи і назвали її Кримський фронт. Можливо, для кого це дуже пафосно, і тоді, я пам'ятаю, були деякі критичні зауваження, що фронт він єдиний. Так, дійсно, ми розуміємося, що фронт в тому розумінні цього слова, він є на лінії зіткнення, там, де люди боронять зброєю цілісність, захищають Україну. Але тоді була така ініціатива, і ми її підтримали. Я хочу сказати, що наступні організації, які виступили з такою ініціативою, це благодійна організація, Міжнародний благодійний фонд, Фонд національного добробуту Криму, це благодійна організація, благодійний фонд Астем Фундейшн, Духовне управління мусульман Криму, і тут Меджлісі кримськотатарського народу, от на тому іншому поверсі, ми провели організаційні всі заходи, і в присутності журналістів ми створили цю платформу. І далі у нас все надання допомоги силам оборони України, а також цивільним установам, воно пішло через цей Кримський фронт. Я не буду переліковувати всі ті, скажімо, позиції, кількості, вартості, але можу сказати, що ми, Кримський фронт підвів звіт з листопада 2023 року по листопад 2024 року, бо фактично ця об'єднана платформа практично запрацювала у листопаді 2023 року. Я можу назвати деякі цифри. Загальна сума допомоги військовим склала 33 мільйона гривень. Тут є і мавіки, і позашляховики, надувні човни, генератори, спальні мішки, ці ФПВ-дрони з акумуляторами. Але інша позиція, вона виявилася набагато більшою. Це допомога цивільному сектору, медичним, освітним закладам, закладам культури, іншим установам. Тут автомобілі, генератори, зарядні станції, побутова техніка, одяг. Ми сюди включали і родини військових, і родини переміщених осіб. Тут загальна
допомоги склала близько 275 мільйонів гривень. Це до вашої уваги. Детально про всі ці позиції, все це можна подивитися на ресурсах Кримського фронту. Я, користуючись цією нагодою, хочу подякувати всім і підприємцям, і різним закладам, в тому числі закордонним, нашим партнерам, які в рамках цієї об'єднаної платформи здійснили таку, як на мене, дуже потужну програму перший рік існування цієї платформи. Зрозуміло, що говорячи про це, я хотів би сказати, що дякуючи всім нашим партнерам, я хочу сказати, що ми особливо дякуємо українському воїнству, кожному захиснику і захисниці. Ми пишаємося військовослужбовцями, кримськими татарами і їхніми побратимами, уродженцями з Криму. Ми намагаємося дотримуватися, підтримувати зв'язок з всіма, наскільки це можливо, є різні дуже ситуації. Хочу сказати, що на постійній основі ми взаємодіємо з підрозділами, де помітна кількість військовослужбовців кримських татар, вихідців із Криму. Це 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана, це батальйон спецпризначення Крим, і це бригада спецпризначення Карадах. Ми з ними, зі всіма взаємодіємо на більш-менш такій постійній основі, наскільки в нас вистачає сил і ресурсів. Хочу зазначити, це війна. І хочу зазначити, що Духовне управління Криму разом з Меджлісом кримськотатарського народу, з іншими релігійними організаціями облаштували і мусульманський цвинтар. І там створена алея воїнської слави, і де ми ховаємо наших героїв мусульман. І я хотів би, щоб про це теж ви знали. І я впевнений, що коли ми повернемося до звільненого Криму, до нашої батьківщини, ім'я кожного військовослужбовця, який віддав своє життя за захист української держави, за наближення звільнення Криму, воно все буде увіковічено вже на території Криму. Я в це просто вірю, і це обов'язково буде. Хочу сказати, що сприяючи силам оборони України, ми висловлюємо підтримку і міністру оборони України Рустему Умєрову, і Верховному головнокомандуючому Збройних сил оборони України, президенту України Володимиру Зеленському. Ми вважаємо, що в умовах війни максимальна консолідація і об'єднання всіх структур влади, і військової, і цивільної, всіх політичних сил – це є обов'язкова умова для досягнення перемоги над ворогом. Інший напрямок, який я хотів би окремо визначити, це комунікація та зв'язок з співвітчизниками в окупованому Криму і підтримка політв'язнів та їхніх сімей. Я хочу сказати, що це вкрай чутлива сфера, вкрай чутлива, і вона є і надзвичайно важливою. Але в той же час з певних обставин, про які ви розумієте, і якщо говорити прямо і чесно, з міркувань безпеки багатьох людей, які зараз в Криму, я не можу детально говорити про всі способи комунікації, про сфери комунікації, але хочу сказати і запевнити те, що незважаючи на великі складнощі, які наступили після 24 лютого 2022 року, повномасштабна війна,
і тут дійсно наші можливості щодо різноманітних способів комунікації, вони обмежилися, але тим не менш ці комунікації дозволяють нам вирішувати багато питань, які потребують участі і уваги Меджлісу, питання, які і на території окупованого Криму, і питання, які на материковій частині України або за межами України. Для нас дуже важливий публічний діалог, який може, і ми його здійснюємо, наскільки можемо, засобами медіа українських, всеукраїнських телеканалів, інших електронних ресурсів, які доступні в Криму. І з кожним місяцем ця можливість, вона теж обмежується. Буквально от ці дні, декілька днів тому, дуже суттєве обмеження вже YouTube-каналу, а основні наші ресурси, вони якраз виходять на YouTube-каналі. Будемо далі на це звертати увагу. Я хотів би сказати, що якщо говорити про державну інформаційну політику, це нам не вдалося для того, щоб, скажімо, була якась така цілеспрямована державна інформаційна політика до Криму. Нам, як Меджлісу, не вдалося вплинути на з'явлення такої політики, щоб її не наявність, а щоб вона координувала, встановлювала якісь параметри для всіх засобів інформації на території України. Але, тим не менш, значна частина електронних засобів медійних, вони звертаються до кримської проблематики, до кримсько-татарської проблематики, але з таких, які б отак системно би цим займалися, ви побачите, я в своєму звітові буду уникати говорити, дуже часто приводити приклади чи з прізвищами, чи з назвами, але де-іноді я це буду робити, бо це просто потребує, щоб ми говорили про тих, без яких ми б просто відчували б себе набагато складніше. І якщо говорити про тих, хто системно інформує громадян України в окупованому Криму, я би тут назвав би агенцію Криммедіа, я дуже дякую їм, телеканал АТР, Кримський проєкт Української служби Радіо Свобода Крим Реалії, зрозуміло, дуже амбіційний проєкт Джемат, я це хочу визначити, просто я не хочу зараз давати оцінку медіа, але постійний пошук і намагання інформацію підтримати людей, співвітчизників, які живуть в окупованому Криму, це просто заслуговує на велику подяку. І, можливо, я тут когось пропустив. Я ще хочу сказати, з тих всеукраїнських телеканалів, які регулярно висвітлюють кримську тематику, я би назвав би Еспресо, Суспільно і окремі ютуб-канали, які я зараз просто не буду наводити. Я думаю, що ми можемо потім проводити тематичні якісь такі зустрічі. Я хочу сказати, що ми дуже цінуємо інформаційні можливості кримсько-татарських громадських організацій, які здійснюють свою діяльність як на території України, підконтрольної уряду, так і на території третіх країн. Я хочу сказати, що вони, можливо, самі про це догадуються чи знають, але ми отримуємо такий зв'язок з нашими співвітчизниками, які живуть в Криму. Озвучую те, що з метою посилення ефективності медіа в кримському напрямку важливо проводити регулярні зустрічі та консультації з питань інформаційної політики щодо Криму, на які ми, можливо, зможемо залучити і державних чиновників з цього напрямку. Це я хотів би сказати. Що стосується державної політики, інформаційної, якщо з боку
у журналістів будуть певні пропозиції, і ми готові разом, скажімо, добиватися, щоб вони втілювалися в діяльності державних структур, які відповідальні за інформаційну політику в нашій державі. Тепер щодо інших форм комунікації з співвітчизниками в Криму. Ну, про те, що, я вже говорив про те, що ми зберігаємо спілкування. Це спілкування проводиться в такий спосіб, щоб не наражати на небезпеку наших людей. І чесно скажу, що ми скоротили кількість людей і коло людей, з якими ми раніше, можливо, більш частіше спілкувалися, для того, щоб знову ж забезпечити їм безпеку. Щодо в'язнів Кремля. На сьогодні, якщо виходити з офіційних цифр, статистики державної установи, то таких 218 осіб, з них 132 кримські татари. Але певні громадські організації, які своєю діяльністю займаються питаннями політв'язнів, вони ведуть моніторинг, статистику і звітують перед міжнародними організаціями, там можна зустріти інші цифри. Таких, скажімо, я зустрічав цифру 231 всього політв'язнів і 141 з них кримські татари. Але розуміємося, що от цифра, вони міняються, це зрозуміло, бо тут йде теж динаміка. Наша діяльність Меджлісу кримськотатарського народу в цій сфері була спрямована на те, щоб постійно залучати нові сторони, які би могли би бути більш ефективними, ніж ті, які намагалися вплинути на ситуацію з політв'язнями, звільнити їх або, як мінімум, полегшити їхнє становище в тих місцях позбавлення волі. І ми це робили в різний спосіб. Для нас це дуже важливо, бо я сказав, що ця сфера є дуже відчутливою, і вона є дуже болючою для рідних, для дуже великої кількості людей. І вони до нас звертаються і по-різному звертаються. Я тут не хочу, як кажуть, приховувати. Деякі просто вимагають і вважають, що ми всесильні, ми маємо звільнити, ми маємо все кинути і тільки цим займатися. Хоча, мені здається, ми цим і займаємося при будь-яких можливостях. Всі міжнародні майданчики, де би ми не були би і в якій, як кажуть, ситуації, ми завжди намагаємося говорити про наших політв'язнів з перенесенням на якісь можливі практичні дії з боку міжнародних організацій. Але знову ж я не буду тут забирати ваш час. Можливості міжнародних організацій, як правило, дуже обмежені. Тому ми намагаємося залучати світових політиків з різних країн. І не лише з Туреччини. Я хотів би сказати, що питання звільнення політв'язнів, немає яких, знаєте, чітких параметрів, дотримуючи яких можна було б звільнити всіх або частину, або конкретних людей. Тут, як правило, залежить від дуже різних, і в тому числі таких ситуативних таких факторів, але є один момент, який дуже важливий. Чим більше звідси, і не тільки Меджліс, але і громадські організації, і посадовці, і міжнародні організації, коли вони посилюють свої зусилля, дуже важливо, щоб ті люди, які в місцях позбавлення волі, щоб вони теж показували наявність того беззаконня, щоб були якісь приводи для того, щоб світ більш наділяв увагу тому чи іншому політв'язню. Дуже різні бувають ситуації. Скажімо, іноді якась професійна корпоративність, вона відіграє велике значення. Там якась міжнародна асоціація, скажімо, дантистів, вона дізнається, що там є лікарі, які позбавлені волі, і вони кажуть, ми будемо намагатися по своїх каналах і таке інше. Я хочу сказати, що незважаючи на нашу активність в цій сфері, наші можливості, на жаль, виявляються дуже
дуже не те, що скромними, майже ніякими. В цьому році, який минає, вдалося звільнити через обмін лише 2 політв'язнів. Це Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, 17 років позбавлення волі він отримав. І Лінія Умерова, який також загрожував дуже великий термін ув'язнення, бо та стаття, яку їй вменили, вона передбачала великий такий термін. 2 людини, які звільнені, а сотні людей знаходяться за ґратами, і це для нас є дуже болюче. 2024 рік – це був рік 80-х роковин депортації кримськотатарського народу. І я хотів би тут теж сказати, ми свідомо, коли ми на початку, в кінці 2023-го, початку 2024 року визначали наші пріоритети, ми поставили перед собою дуже такі високу планку. Я тут тішуся тим, що нам в якійсь мірі значну частину того, що ми планували, нам вдалося досягнути, але це є досягненням не лише Меджлісу. Взагалі, коли я говорю, де ми справилися з тими чи іншими питаннями, як правило, це завжди треба сприймати Меджліс з партнерами, з тими, з якими ми об'єднали свої зусилля. Отже, 80-й рік роковини депортації, уряд приймає рішення. Зрозуміло, що ми всі працюємо разом. Меджліс кримськотатарського народу, представництво президента України в Автономній Республіці Крим, громадські організації, ми пишемо листи. Уряд приймає рішення щодо створення організаційного комітету, співголови цього комітету, голова Верховної Ради України, голова Меджлісу кримськотатарського народу, постійне представництво президента, інші посадовці. Ми збираємо оргкомітет, плануємо заходи на всеукраїнському рівні, на рівні конкретних регіонів. І тут одним із таких моментів, на які я хотів би звернути вашу увагу, це було схвалення Верховною Радою України 8 травня спеціального постанови з спеціальним зверненням до світової спільноти, урядів і парламентів країн, до міжнародних організацій. Я взагалі би, якщо ви про це яким чином відмітите, я був би дуже вдячний. Я би звернув би всіх, хто займається Кримом, хто думає про майбутнє Криму, про його статус і таке інше, звернути увагу на цей документ, на це звернення. Бо в цьому зверненні мова йде не лише про 80-ті роковини депортації кримськотатарського народу, мова йде про права кримськотатарського народу, про кроки, які ми вже здійснили і маємо здійснити. Там йде мова про самовизначення. І потім є звернення до парламентів щодо визнання цього злочину геноцидом. Як знаєте, як результат, ми в цьому році маємо схвалене рішення Польща, Естонія і Республіка Чехія. Таким чином, у нас вже 7 держав, включно з Україною. Я швиденько їх перелікую. Україна, Латвія, Литва, Канада, Польща, Естонія, Чехія, я нікого не забув, 7 має бути держав. Ми, зрозуміло, вдячні парламентам цих держав. Я вважаю, що це проблема не в тому, щоб тільки визначити цей жахливий злочин проти людяності геноцидом. Проблема в тому, що ми обов'язково настане такий етап, коли системно зможемо зайнятися відновленням прав кримськотатарського народу.
І визнання цього злочину геноцидом – це є фундамент, передумова для того, щоб, усвідомивши, оцінивши, сказавши, що це було, для того, щоб вибудовувати далі всі наші кроки, які зможуть спрацювати на відродження кримськотатарського народу через відновлення його прав. Я хотів би це визначити, але в той же час я хотів би сказати, що меморіал пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу в Києві, тут взагалі цього не було б без президента України. Ми маємо завжди бути абсолютно об'єктивними і чесними по відношенню, особливо до органів державної влади і вищих посадовців, бо іноді ми соромимося говорити, бо ми українці всі, і ми звикли завжди критикувати владу. А тут я хочу сказати, що рік всього пройшов, у 2023 році, президент дав таке доручення, і за рік спромоглися, дуже багато людей працювали навколо цієї ідеї. Це було дуже складно, бо маєте знати, тут питання земельне, всяке інше. Це не так просто буває в таких мегаполісах, знайти і клаптик землі, і всі ці прив'язки зробити, все таке інше. Але дуже знаково те, що колишній парк чекістів був перетворений на парк, де стоїть меморіал пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Слухайте, були такі проєкти, я дуже в хорошому такому смислі це використовую слово проєкти, бо деякі програми, вони робляться через проєкти. Для багатьох питань, про які ми зараз говоримо, які ми зараз, можливо, я не буду говорити, можливо, будуть в ваших питаннях, дуже важливо відношення українського суспільства, усвідомлення українським суспільством місця, ролі кримських татар в українській історії, в українській державі, своє ставлення до кримських татар. Це дуже важливо, бо це питання нашого подальшого життя. І в цьому році нам вдалося зреалізувати дуже чудовий проєкт, який називається «Симфонія Криму. Повернення». І зробили, оце вже виключно, це в нас було тільки, партнер, це президентський, як він називається, боже мій, Національний президентський оркестр під орудою диригента Дилявера Османова і Меджліс кримськотатарського народу. Коли було зроблено реквієм, я думаю, що ви пам'ятаєте, на 18 травня, і ми це побачили, ми вирішили, що це гідно, щоб його побачили якомога більше людей в Україні. І знайшли ресурси. Я дуже хочу подякувати деяких підприємців, в тому числі іноземних, але тут в Україні, які працюють. Вони просто просили їх не називати по імені, все це, але я хочу сказати, що ми звернулися до підприємців. У 18 містах України пройшов цей тур. Більше ніж 100 тисяч людей, які змогли прийти і подивитися цю симфонію. Я тішуся цим проєктом, який стався виключно з зусиль Меджлісу кримськотатарського народу і Дилявера Османова. Там були інші, там майстер художнього слова Олександр Рудько. Ви знаєте цей проєкт, я не буду деталі говорити. Я просто хотів цим показати, що нам далі треба думати. Пізнавання – це є сама коротка дорога для того, щоб вирішувати питання, які іноді нам уявляються достатньо складними. Пізнавання один одного, українців, пізнавання кримських татар, а кримськими татарами українців. Я думаю, що ми наступного року також зможемо такі проєкти зреалізувати. Деколонізація. Деколонізація. Попрошу трошечки скоротити. Боже мій, мені здавалося, що я таки розпочав. Все, мені здавалося, я дійсно, але дивіться, я просто хотів взаємозв'язку показувати, бо війна, наші зусилля, щоб захиститися, відкинути агресора і вже одразу майбутнє Криму. Деколонізація – це дуже важливо і це передумова успішної реінтеграції звільненого Криму. Тут у нас провал.
Я говорю, як є. Ми просто такі великі надії покладали на закон, який приймався і був прийнятий у травні 2023 року, 24 року, вибачте, щось я переплутав. Мені здається, все-таки цього року, ні, у травні 2023 року, бо ми працювали того року і цього року. Це називається про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Це нібито спеціально написано для Криму, а ще попередні роки ще у нас прийнятий закон про декомунізацію в Україні. І ми, спираючись на ці два, я чую закон про корінні народи, там, де є теж певна, дуже така умовна, але стаття, яка дозволяє приступити до цієї роботи, ми розпочали з великим ентузіазмом цю роботу. І тут багато членів Меджлісу, ми тут сиділи, ми вивчали кожну з більше ніж 1440 назв, тільки після депортації кримськотатарського народу, які були перейменовані. Ви розумієте, повернення цих назв виявилося так, що цей закон в деяких моментах він виписаний таким чином, що ми не змогли його зреалізувати для кримської ситуації. Лише близько 100 назв із 1444 назв, які ми змогли узгодити з Українським інститутом національної пам'яті. І ми не відкидаємо нашу роботу в цьому напрямку. Ми говоримо з інститутом, намагаємося зараз підготувати зміни до закону, щоб відкрити дорогу для такої дуже специфічної ситуації, коли перейменування були цілеспрямоване, не просто російська імперська політика, а ще вона була прямо точково задіяна проти конкретного народу за всіма іншими критеріями. Я сподіваюся, що ми це зможемо зробити. І тут я хотів би сказати, що та робота, яка проводиться громадськими організаціями щодо топонімії, вона знаходить дуже великий відгук серед людей. Я сказав, що я буду рідко називати назви тих чи інших організацій, але тут я назову Кримськотатарський ресурсний центр. Вони організовують, вони координують і вони ініціюють цілі такі, знаєте, штурми, атаки і зі всякими бордами і таке інше. І це знаходить відгук. Ми будемо це продовжувати. Я тепер вже скорочую. Міждержавне об'єднання «Кримська платформа» та взагалі взаємодія з міжнародними партнерами. Дивіться, тоді про Кримську платформу я дуже говорити багато не буду. Вже був 4-й саміт і 3-я, здається, парламентська платформа, бо там на один рік менше. Все це відбувалося в Києві щодо саміту, ви самі свідки. Хочу сказати, що члени Меджлісу і взагалі представники Кримськотатарської організації є одними з активною стороною в Кримській платформі. Цього року взагалі і Наріман Джелял виступав на саміті, і Мустафа Джемілєв, і експерти наші приймали участь, члени Меджлісу кримськотатарського народу в Різі, і практично весь склад Меджлісу приймав участь в цій платформі. Ми даємо дуже велику увагу і значення Кримської платформи, і в межах Кримської платформи ми продовжуємо працювати. Ви розумієте, воно все співпадає. Там Європейський Союз, там Рада Європи, тут Кримська платформа, і іноді багато партнерів, які у нас на різних рівнях, на різних майданчиках, і це дає свій ефект. Я хочу відмітити наших двох депутатів. Це, я маю це зробити, бо їхня роль, особливо в міжнародних, міжпарламентських організаціях, таких як Міжпарламентська асамблея НАТО, ОБСЄ, Рада Європи, ПАЧЕС, Чорноморське економічне співробітництво, і громадські організації, які працюють в ООН, ОБСЄ, їх інституціях. Ви бачите дуже часто і члени
члени Меджлісу, і представники інших, і представники кримськотатарських громадських організацій, вони дуже активні на цих майданчиках. Здавалося б, де тут ефект, де тут результати? Але ми бачимо їх. Наші основні форми – це зустрічі, це виступи і це робота над проєктами документів, там, де нам дається залучитися. Я, бачите, кажу так дипломатично, бо іноді ми намагаємося, щоб нас залучали, бо просто тут не треба сидіти і чекати. І ми останні роки виступаємо в ролі одних із співавторів тих документів, які потім голосуються на Генеральній асамблеї ООН, або в Європарламенті, або на інших міжнародних майданчиках. Зрозуміло, разом з іншими партнерами. Я не хочу тут. Стратегія розвитку кримськотатарської мови. Для нас це один із найважливіших таких сфер. Все те, що до цього відбувалося, я впевнений, і ті, хто буде чи дивиться, чи буде дивитися в архіві цей наш брифінг, вони, я впевнений, усвідомлені в тому, що ми активно переходимо на латиницю. І рішення було прийнято урядом ще в 2021 році. І для цього ми цього року, це для нас була колосальна робота, і тут теж я трошки не можу все сказати. І це, знаєте, за ті умови війни, коли дуже багато моментах ми обмежені. У нас не буває певних інституцій, структур, які залишилися в Криму. Немає певної кількості фахівців. Але те, що тут є, треба об'єднувати. І в деяких ситуаціях Меджліс виступає тією стороною, яка об'єднує. Здавалося б, чому Меджліс кримськотатарського народу має створювати робочу комісію по підготовці правопису кримськотатарського народу, інші питання. Але виявилося так, що фахівцям тут краще збиратися, це дає більший ефект. І ми на себе взяли цей обов'язок. Буквально десь місяць тому завершили роботу по підготовці правопису кримськотатарської мови з врахуванням латиниці. Для того, щоб просто, якщо хтось так слухає, каже, що він там говорить, правопис, правопис, просто можна просто вивчити, дослідити, як важко, трагічно, складно писався, скажімо, правопис української мови, правопис. Це ціла така історія, які були дискусії, спори і все таке інше. Ми теж проходимо цей етап, але у нас немає часу. Ми все це дуже стислі такі терміни. Я сподіваюся, що в перші місяці 2025 року Кабінет міністрів України вже ствердить своїм рішенням правопис кримськотатарської мови. Це просто відкриває дорогу до деяких практичних завдань, які перед нами стоять, зокрема, щодо підготовки тлумачного словника кримськотатарської мови. І ми готуємося вже до цієї роботи. І тепер я намагаюся завершити, ви мене попередили. Я думаю, що тепер з того, що ми в цьому році відчували, я думаю, що, можливо, серед ваших питань буде таке, щодо питань можливості, потенції Меджлісу кримськотатарського народу, незмінності членів Меджлісу кримськотатарського народу, ми відчуваємо ці проблеми. Ми можемо довго пояснювати, чим це викликано і війною, і неможливістю провести вибори Курултаю, і окупованістю Криму, і таке інше. І тому ми думаємо, як укріпити, як розширити оцю усталеність таку Меджлісу кримськотатарського народу. Я буду пропонувати членам Меджлісу, та й такі вже пропозиції і у членів Меджлісу є, щоб нам відновити, але в новому такому форматі представництво громадських кримськотатарських організацій при Меджлісі кримськотатарського народу. Можливо, з загальної згоди ми її називемо Радою представників кримськотатарських організацій при Меджлісі. Для того, щоб основні принципові питання розглядати не лише членами Меджлісу, але розглядати разом з представниками громадських організацій. Я думаю, що ми вже буквально найближчі тижні приступимо до написання положення про таку раду, узгодимо її з громадськістю. Якщо на це буде загальна така, знаєте, згода, я думаю, що така рада нам тільки укріпить нашу
діяльність. Про це я хотів би сказати. 2025 рік має стати роком проведення Конгресу всесвітнього кримських татар на території України, в Україні. Тобто ми над цим вже працюємо. Я дуже сподіваюся, що не буде таких уже, які ще форс-мажорні обставини, якщо і так вже йде війна. Я, завершуючи, хотів би сказати, що зрозуміло, що в тих умовах, в яких ми знаходимося, в умовах вкрай обмежених і сил, і ресурсів, просто людей. Я просто глибоко вдячний і всім членам Меджлісу кримськотатарського народу, і всім тим, хто залучався до тієї діяльності, якою ми займалися. Без тих, хто залучився, без них ми б просто не спромоглися це зробити. Ще раз я просто вибачаюся, що я не називав громадські організації, назви багатьох персон, яких треба назвати. Я думаю, що ми знайдемо інші формати для того, щоб нікого не забути і персонально всім подякувати. І вибачаю, що сьогодні мені це не вдалося. Да, дуже вам дякую, Рефат Ага. І, власне, ми готові переходити до питань-відповідей. Гульсум Халілова, телеканал АТР. Селям алейкум, Рефат Ага, Айши Ханум, Сайгла Мислік-Дешлєр. Вітаю всіх. Рефат Ага, в 2021 році Верховна Рада України прийняла закон про корінні народи. На якій зараз стадії імплементація цього закону, і разом з цим Кабінет міністрів України досі не закріпив де-юре статус Меджлісу як представницького органу кримських татар. Чи вважаєте ви, що цей процес навмисно затягується, і що з цього приводу думає президент? Я знаю, що сьогодні ви з ним зустрічались. Дякую. Ви знаєте, про що йде мова? Мова йде про те, що відповідною статтею 8, здається, Закону про корінні народи України Кабінет міністрів закріплює за представницьким органом корінного народу його статус. Тобто він просто приймає рішення, що закріпити, скажімо, за Меджлісом кримськотатарського народу статус представницького органу корінного кримськотатарського народу. От в чому є функція Кабінету міністрів. Вони абсолютно затягнули, хоча перед тим ми разом з Кабінетом міністрів, Меджліс працював, ми підготували декілька нормативно-правових актів, які Кабінет міністрів успішно схвалив, про порядок закріплення, про порядок консультації. Ці нормативно-правові акти були схвалені Кабінетом міністрів, а потім Кабінет міністрів зупинився. Зрозуміло, це в нас викликає незадоволення, я так дипломатично скажу. Ми намагаємося цю ситуацію порушити з місця. Були зустрічі декілька тижнів тому. Ми з паном Наріманом Джелялом, першим заступником голови Меджлісу, зустрілися з віце-прем'єром, міністром з регіонального розвитку паном Олексієм Кулебою. Ми обговорили це питання. Сьогодні була зустріч президента України з представниками національних спільнот і корінних народів України. Була дуже хороша, тепла зустріч. Ми говорили про роль, місце і важливість представників всіх етнічних спільнот корінних народів в досягненні спільної мети, перемоги. Була дуже відверта розмова. Я в своєму виступі в тому числі і говорив про цю проблему. Президент здивувався. Він відмітив, що я вже чув, ви про це не перший раз говорите. Була пані Стефанішина, віце-прем'єр України з питань європейського розвитку, інтеграції європейської. Ми сьогодні, здається, я сьогодні впевнений, що це питання буде вирішено найближчим часом. Президент мене теж запитав, каже, а які причини? Я сказав, я не хочу думати поганого, але дуже хотів би, щоб в середовищі українських чиновників був би такий рівень довіри, як серед військових різних етнічних спільнот і релігійних і релігій на фронті, щоб вони настільки собі довіряли, тобто, щоб чиновники настільки довіряли
своїм громадянам, наскільки солдати на фронті, незважаючи на різні культури, віросповідань, вони довіряють один одному. Я думаю, що президент мене вірно зрозумів. Я думаю, що тут є певний рівень недовіри з боку. І президент запитав себе, каже, чого вони бояться? Запитав президент. Я сказав, я не знаю. Бо цей статус, закріплення цього статусу дає, просто він виводить всі питання взаємодії між представницьким органом корінного народу і державними органами влади на правову основу. Це дає суб'єктність. Сьогодні ми працюємо практично суб'єктність представницькому органу. Це дуже важливо. Сьогодні ми працюємо майже з багатьма, дуже багатьма, з більшістю, я би сказав, органів державної влади, але це на добрій волі, на добрій основі. Якщо завтра один міністр скаже, ні, я не хочу, де це записано, то він на це має право. Тому питання суб'єктності. А щодо імплементації закону корінних народів в цілому? З 21-го року. Якщо буде закріплений статус, то він зразу запускає практично всі інші статті. Бо одразу, Меджліс, в даному випадку ми говоримо про Меджліс, але питання не лише Меджлісі. Завтра будуть представницькі органи, скажімо, у караїмів і у кримчаків. І вони сьогодні, до речі, дуже дякували Меджлісу за те, що ми і тут першопроходці, і поки вони створюють свої представницькі органи, вони сподіваються, що це питання з урядом буде вирішено. Так, Ельвіна Сідбулаєва. Щодо питання, ви зазначили, що майже 11 років окупації, ми маємо з них 3 роки майже повномасштабної війни. Маємо повністю окупований Крим і тимчасово окупований і Херсонщина частина, Запоріжжя, Донецька область. Але зараз ми бачимо також в соціальних мережах такі закиди щодо отримання російського паспорту на тимчасово окупованому Криму. Це була така примусова паспортизація. Як взагалі ви можете характеризувати такі закиди з боку іноді навіть поважних людей? Мені дуже хотілося б, щоб всі, починаючи від посадовців і завершуючи активними громадянами, але без всяких посад, щоб вони всі спиралися на норми закону завжди. І в тому числі, коли вони визначають своє відношення до тих чи інших процесів, які відбуваються на окупованих територіях, або до тих чи інших людей, які живуть або жили на окупованих територіях. Я можу просто дуже коротко сказати про те, що українська держава не визнає ті паспорта, які нав'язані примусово, вони роздані абсолютно подавляючій більшості громадян України. І для нас, для української держави, наявність нав'язаного паспорту – це не означає, що ця людина є громадянином Росії. Це абсолютно дуже різні речі. Більш того, українська держава неодноразово вона доводила до відома людей, які живуть на окупованих територіях, про юридичну оцінку і позицію держави. Це почалося ще, коли я сам жив в окупації. Здається, в квітні було перше таке пояснення Мін'юсту України. У квітні 2014 року, я маю на увазі. Більш того, я і знаю, і це робилося в тому числі з участю наших спеціалістів, коли нам вдалося переконати міжнародні інституції, включаючи ООН, що примусове нав'язування цього паспорту – це є різновид злочину. І, як ви знаєте, багатьох в рішеннях, резолюціях, в тому числі Генеральної асамблеї ООН, окремим рядком вказується на те, що це як злочин, який здійснюється російськими окупантами. І тому я хотів би просто закликати всіх тих, хто намагається маніпулювати по відношенню до людей, які живуть на окупованих територіях або жили на окупованих територіях, оцей факт нав'язаного російського паспорту як якийсь такий злочин або як
як недовіру до громадянина, я би вважав би, просто я би просив би, щоб вони це припинили просто. Російський паспорт може розглядатися як, знаєте, такий факт недоброчесності, якщо людина здійснила інший злочин. Скажімо, людина стала прокурором в окупованій системі окупованої влади, і для того, що ми знаємо, щоб стати прокурором окупаційної влади, то треба обов'язково і відмовитися від українського паспорту, і написати заяву про отримання російського паспорту. Тобто людина здійснила злочин, стала прокурором, і вона підлягає покаранню. І тоді просто отримання ним навмисного паспорта – це як додатковий факт, який ускладнює його злочин. Дуже дякую. Бавовна продакшн, Наталія Кружиліна. Зараз активно голосується питання. Алло, так. Чутно, так? Так. Угу. Зараз активно обговорюється питання заморозки війни. І хтось каже, що Україна має поступитися своїми територіями, зокрема Кримом. Як ви бачите це? Як Меджліс бачить цю ситуацію? Що буде з Кримом? І, зокрема, Трамп говорить про те, що він хоче, щоб... він про це багато разів казав, що він хоче, щоб війна закінчилася на тих позиціях, на яких країни є зараз. Ми всі це чули. Чи доносить команда Меджлісу це до Трампа якимось чином? Взагалі для українського суспільства в цілому, в тому числі для кримськотатар, як частини цього суспільства, великого українського суспільства, зараз наступає такий один із найвідповідальних, я думаю, періодів. Мені так здається. Подивимося, що буде після 20 січня, і які з цих озвучених варіантів будуть вже знову пропоновані як офіційні, але, здається, ми все одно будемо стояти перед якимись складними виборами. І тому я кажу про відповідальність суспільства, оскільки тут треба, буде кожному, і я хочу надіятися всім, сподіватися, що всім, потрібно буде вирішувати, що ми вибираємо. Якесь тимчасово, можливо, ілюзорне якесь полегшення, а потім буде ще гірше. Чи ми все-таки намагатимемося пройти через ці випробування для того, щоб потім остаточно полегшити своє положення, тобто і захистити незалежність українську, а це означає вже вирішення всіх питань, в тому числі і звільнення Криму. Я поки не знаю всіх рецептів, як нам цього зробити, бо я бачу різні контроверсійні підходи, судження в суспільстві. Але тут дуже важлива, надважлива роль влади і політиків. Тут всіх політиків, і ті, які себе вважають опозицією і все тому подібне. Бо завжди так буває, що в суспільстві, якщо 10-15 максимум відсотків людей, які об'єднані єдиним розумінням і волею, і тоді суспільство, яке б воно не було різноманітне, воно потягнеться за цією силою 10-15%. І тому зрозуміло, що оці розбіжності, в тому числі публічні, які ведуть до послаблення, їх треба було би припинити. Щодо Трампа, ми намагаємося повсюду, де перебуваємо, говорити про наше не уявлення, а про наше бачення подальшого розвитку ситуації і про наші варіанти. Щоб просто, давайте я вам приведу два приклади останніх тижнів. 18 грудня Сенат Чехії приймає рішення щодо визнання депортації кримськотатарського народу геноцидом. Ввечері я дивлюся твіттер Яна Ліпавського, міністра закордонних справ, і він кримськотатарською мовою, до речі, дуже такою вишуканою, я не знаю, хто йому допомагав, і він пише про те, що нічого про Крим без кримських татар, що всі, хто хочуть вирішувати питання Криму, тобто як про Україну не з Україною, так і про Крим з кримськими татарами. Я перебував з паном муфтієм мусульман Криму
тижневій поїздці по Індонезії ми зустрічалися з найвпливовими мусульманськими організаціями, посадовцями, і ми зрозуміло і пояснювали їм нашу позицію, яка, до речі, не близька до позиції, скажімо, президента Індонезії. Якраз президент Індонезії говорить про те, що було б добре, що давайте там, де ви зараз знаходитесь, заморозимо, сядете і будете говорити і домовитися. А ми ж знаємо, що ми не домовимося. І ми намагалися пояснити, чому ми впевнені, що ми не домовимося. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що ті, хто захопив нашу землю, вони мають інші цілі і мету. Ми намагаємося максимально спиратися на наших симпатики, це не те слово, на тих, хто розділяє наші підходи з західноєвропейських і американських політиків, але наскільки вони спроможні поки що донести до Трампа, але я думаю, що і без нас багато подібних позицій, яку я зараз висловив, я думаю, що вони до нього доходять. Але який буде вибір, подивимося. Дуже дякую. Так, Надія Амєтова, Крим Медіа. Салям алейкум. Дякую. Нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав, що для закінчення війни, власне, і повернення Криму станом на зараз у України недостатньо ресурсів, але дипломатичні зусилля продовжуються. Яка роль Меджлісу в цьому? Дякую. Те, що я говорив під час брифінгу, намагався говорити, але, можливо, я скорочував, і те, що зараз, відповідаючи на попереднє питання, дивіться, коли ми говоримо про поступки територію, зрозуміло, що тут в Меджлісі ми в першу чергу дбаємо про Крим. Але це не значить, що для нас байдуже доля Херсонської, чи Запорізької, чи Донецької, Луганської області. Ні. Ми знаємо, що просто Крим для того, хто розпочав цю війну, для російської цієї імперської сутності є саме тією територією, яку обов'язково вони хочуть за собою зберегти. Тобто захопили, і тепер нібито це їхня територія. І тому ми повсюду говоримо, до чого це може привести. У нас є декілька таких позицій, які ми озвучуємо більше, можливо, за кордоном. Зрозуміло, ми говоримо, які це загрози несе будь-яка поступка для української незалежності, що це може завершитися крахом української незалежності. Ми тут абсолютно чесні і щирі, але ми при тому говоримо, що будь-який світовий політик або, не дай Боже, якась держава, яка буде офіційно підтримувати таку позицію, що, мовляв, давайте вже для того, щоб досягти миру, поступити з Кримом, ми говоримо про те, що вони підписують індульгенцію, чи видають Путіну індульгенцію на остаточне вбивство і знищення кримсько-татарського народу. Ми намагаємося говорити на наших рівнях, там немає яких, знаєте, таких доводів, аргументів, такого практичного або, не дай Боже, матеріального такого характеру, що, мовляв, тут такі ресурси, тут такі території, така економіка буде. Ми, кримські татари, Меджліс, ми спираємося лише на принципи справедливості і ті цінності, на яких побудований цей цивілізаційний світ. Ми говоримо їм про цінності, на яких вони, скажімо, спираючи на які вони будували і свої суспільства. От в першу чергу ми американцям це говоримо, політикам-американцям. Ми говоримо про те, що не можна поступатися з цінностями, на яких побудована ваша країна, які б аргументи вам сьогодні не казалися б, не здавалися б привабливими. Я не знаю, наскільки нас чують чи не чують, але я завжди виходжу з того, що не можна відходити від того стержня, на якому будується світ, а він будується на праві і на цінностях. Все те, що ми називаємо справедливістю. Це наша єдина, можливо, зброя у Меджлісі кримського народу. У нас немає інших механізмів. Дуже дякую. Так, наступне питання в нас телеканал Суспільне Крим. Оксана Бовсуновська. Дякую.
Рафат Ага, в своєму виступі ви говорили про те, що власне з початком повномасштабної війни завдання та виклики для Меджлісу суттєво змінилися. І в мене до вас питання щодо того, що загалом Меджліс нині може допомогти кримським татарам, як допомогти на материковій частині України і, зокрема, в окупованому Криму. І ще уточнення, з чим власне до вас звертаються люди. Дякую. Якщо говорити про окупований Крим, більше всього звернень пов'язаних з політв'язнями. І це зрозуміло, бо люди не знаходять ніде, ну і мається на увазі в окупованому Криму, но серед, розуміло, тієї де-факто влади вони ніяк не можуть вирішити це питання. Зрозуміло, що вони там спираються на підтримку народу, кримськотатарського народу. Я, до речі, такою можливістю я маю висловити велику вдячність тисячам і тисячам кримських татар, які допомагають родинам політв'язнів, ті, які живуть в Криму. Дуже багато звертаються людей, які були вимушені покинути окупований Крим, і така кількість людей здебільшого виявилося після вересня 2022 року, коли в Криму Росія задіяла так звану часткову мобілізацію. Ми схвалили звернення Меджлісу кримськотатарського народу, де закликали людей за будь-які умови не йти і хай примусово ту окупаційну армію. Зрозуміло, ми ніяк іншого не могли тим людям допомогти уникнути цього примусової мобілізації. Люди знайшли один, але дуже ефективний вихід. Вони стали покидати Крим. Ми не знаємо кількість цих людей. Мова йде 7, 8, можливо, 10 тисяч людей. І значна частина в них на момент покидання Криму виявилася з неудосконаленими документами українськими або просрочені терміни паспортів. У значної більшості не було взагалі закордонних паспортів. І ми вибудовували маршрути, і тепер вже про це можна говорити. Це Казахстан виявився найбільш таким масовим коридором, оскільки вони допускали на свою територію з цим званим російським паспортом, а потім вже там люди зверталися до дипломатичних, до консульства України, але і Туреччина, і інші країни. І ми тут провели колосальну роботу, але знову ж тут з державою. Я маю сказати спасибі тодішньому міністру з деокупованих територій пані Верещук. Ми створили тут координаційний штаб. І це ж питання було не лише для кримських татар, а тут якраз були захоплені нові території Херсонська, Запорізька області. Там люди теж виїжджали масово, треті країни, їм не вдавалося переїхати сюди. Тобто питання щодо оформлення українських документів, я думаю, що наймасове було от це питання, до яких на нас і зараз ще люди звертаються, бо на великий жаль, як би ми не хотіли, але частина людей, відчуваючи загрозу для себе, для своїх близьких, продовжують покидати Крим. Але, слава Аллаху, значно це знизилося. Отже, оформлення документів, а потім це допомога, не допомога політв'язням, а звільнення політв'язнів, те, що ми не можемо робити. Але ми знаходимо інші форми для того, щоб допомагати родинам. І я дуже вдячний тим, хто нам допомагає в цьому. Я, на жаль, не все можу говорити. Що стосується материкової частини України, то тут дуже різні проблеми. Частина людей опинилася в дуже складних таких матеріальних умовах. Ми не можемо допомагати якимись пособіям і таке інше, але ми здійснюємо програму допомоги продуктами і таке інше. Таких родин не так багато, але вони є, вони розкидані по Україні. Інша частина – це ті люди на материковій частині України, які шукають роботу. Це теж останнім часом це теж зменшилося. Я думаю, що просто з'явилися пропозиції по роботі. Молодь щодо навчання, це продовжується, ми це допомагаємо. Но, на жаль,
На жаль, я вже говорив про це, ми намагаємося допомогти в кожній ситуації, коли гинуть військовослужбовці. Це настільки боляче, бо у нас були випадки, коли ми людину не могли поховати декілька місяців, бо треба було бути впевненими, що це його тіло, і треба було, щоб приїхали рідні, ДНК, яких може це підтвердити. Ми намагаємося ці родини з ними далі продовжувати, всі, у кого загинули, продовжувати зв'язок з ними. І це є однією з наших місій, але дуже гірких і дуже тяжких. Тут я трошки додам з питань, які ми отримували в соцмережах, бо ви трошки почали цю тему. До повномасштабного вторгнення була інформація, що будуватиметься будинки для кримських татар на Херсонщині, Києві, Львові тощо. Зараз через війну проблема з житлом є максимально актуальною. На якому етапі цей проєкт, чи через війну він був, через певні зрозумілі ризики, він був замороджений? Була домовленість між президентом України і президентом Туреччини. Зрозуміло, що це узгоджувалося з Меджлісом кримськотатарського народу. Про будівництво певної кількості квартир. І я просто не боюся помилитися зараз. Я пам'ятаю, що основна частина це була в Миколаєві, в Херсоні, і, здається, 100 чи 150 в Києві, хоча ми пропонували зовсім іншу пропорцію. Цей проєкт, він не встиг розпочатися, і у зв'язку з повномасштабним вторгненням російських військ він зупинений остаточно на цей момент. І жодних тут і не буде зрушень, бо, я не знаю, зараз ніхто не буде будувати. І ми все-таки сподіваємося, що будівництво воно буде відновлено вже в звільненому Криму. По крайній мірі, тепер вже такий формат, який тоді пропонувався у 2021 році, він вже на тлі цих руйнувань, цих великих переміщень населення і відсутності будь-яких умов для нового облаштування, він вже не є актуальним. Тому цього проєкту зараз немає. Так, дуже дякую. Переходимо далі. Телеканал «Еспресо», Катерина Галко. Останнім часом у ЗМІ була серія публікацій за спробами дискредитувати міністра оборони Рустема Умєрова і його радників з-поміж кримських татар. І, власне, це все було з таким потужним акцентом на їхній етнічній приналежності. Як ви оцінюєте такі нападки, особливо це дивно у 2024 році, це було неочікувано почути, прочитати такі аргументи? По-перше, я виходжу з того, що право будь-якого громадянина, тим більш право журналіста критикувати владу або високопосадовців. Це без цього ми просто не зможемо розвиватися. Але як тільки починається така критика, то головне, які аргументи і які твердження. Те, що коли стосується питань, аргументів, пов'язаних з етнічною, з релігійною належністю людей, особливо в ситуації війни, коли достатньо напружена кожна людина, мені здається, це не просто нечесно, це є цинічно. Це є цинічно. Я уявити собі не можу, що сидять троє кримських татар, скажімо, абсолютно таких в собі в розумі, і говорять про того чи іншого міністра з точки зору, що в нього в помічниках люди певної етнічної належності. Вони можуть говорити про те, що в нього, можливо, в міністерстві немає представника, скажімо, кримських татар або що. Нас, кримських татар, не лякає, коли у керівника кадри, штат набраний за професійними ознаками, і при тому виявляється, що вони якісь таких національностей, що нібито у нас мають викликати якусь насторогу. У нас немає такої настороги, і ми не хотіли би, щоб до нас таке демонструвалося. Я пам'ятаю, коли я перше
Вибачте, що я буду на собі приводити цей приклад, і це не є бахвальство. Я в 1998 році обирався народним депутатом України по мажоритарному округу в Криму. Можете собі уявити, з тими настроями антикримсько-татарськими, які там були, в мене в окрузі було 156 тисяч виборців. Абсолютній більшості не кримських. Кримсько-татар було 18,5 тисячі. І якийсь там розумний в лапках придумав лозунг, і по всіх оцих парканах, а сільський виборчий округ, ферми і все таке інше, і там оці бетонні такі стіни, і такий лозунг, де б я не їздив: «Хороший ти парень, но ти татарин». І вони думали, що вони цим лозунгом мене зметуть. Але не вийшло, бо якась частина людей, ще той час, 1998 рік, їх це обурило, і вони мене підтримали. І тому я думаю, що тут проблема не тільки коли там про Рустема Умерова, міністра оборони, чи про кримських татар, то при будь-якій ситуації не можна шукати аргументи проти в цих сферах, етнічний і релігійний. Не можна. Дякую, Рефат. Муслім Умєров, Джемаат, Кримська громадська медіа. Салам алейкум, Рефат Ага. В мене питання про дві важливі категорії громадян України, які проживають в Криму. Під час окупації Криму військово-облікові документи мешканців Криму були втрачені, тому мешканці Криму не мають можливості зареєструватися сьогодні в Резерв Плюс. Рішення Конгресу, це такий відступ. Рішення Конгресу, Всесвітнього конгресу кримських татар, який головуєте ви, на початку окупації прийняв рішення про те, що кримські татари мають знаходитись, проживати в Криму, нікуди не виїжджати. Отже, як зараз продовжувати українські документи чоловікам, які проживають в Криму? І друге питання, другої категорії. Гостро постало питання новонароджених громадян України в Криму після повномасштабного вторгнення. Раніше їхні окупаційні свідоцтва про народження в прискореному порядку за кілька годин визнавалися в Херсонській області. Наразі такої можливості немає. Отже, що тепер робити з документами цих двох категорій? Дякую. Дуже складні питання. І чесно, і, на жаль, я не маю на них остаточних таких відповідей. Почну з другого питання – це народження дітей. І в той час, коли ще не було повномасштабного вторгнення, значна частина людей з різних причин, як правило, боялися. Я спілкувався, і я думаю, що і ви, інші спілкувалися. Деякі люди просто боялися із-за потреби виїжджати за межі Криму в сторону материкової України, бо вони вважали, що таким чином вони попадають на гачок окупантам, на спецслужбам. А тим більше, дуже часто, коли люди пересікали адміністративний кордон, переміщувалися, як правило, багатьох запитали, куди їздив, навіщо їздив, а ти тоді, бо вони ж там все, і такий переляк був такий. І тому і тоді значна частина народжених, вони не оформлювалися українськими документами про народження. Але тим не менш, вибір, ви тут абсолютно праві, був. Зараз такого вибору немає. Це питання законодавства. Ми маємо, не стільки законодавства, а виконавчої влади, ми маємо просто змоделювати кроки, які будуть задіяні перші буквально години, дні, тижні поведінки української влади по звільненню Криму. І тут були різні пропозиції. Ми коли, до речі, 2004 рік, я про це не говорив, це був рік, коли ми всі дуже плідно і іноді дискусійно працювали над стратегією когнітивної деокупації Криму. І там якраз оце питання є. Ці питання уряд має більш активно над ними працювати і знаходити рішення вже пов'язані з етапом звільнення Криму. І те, що здаються першого питання щодо Резерв Плюс, я не знаю тут відповіді, дійсно не знаю. Я не можу вам тут, я не хочу забирати ваш час. Що ви порадили чоловікам? Мікрофон, будь ласка, уточнюючи питання. Порадити, що їм саме?
Що ви порадили робити цим людям на окупованій території в разі відсутності оновлених документів? Що їм робити сьогодні? Ну, вони, знаходячись на території окупованого Криму, це не несе для них якихось там практичних наслідків. Відсутність їх реєстрації в цих реєстрах. Проблема в іншому, коли іноді мені говорять про те, що а чому вони всі не покидають окупований Крим і не виїжджають на материкову частину території, я намагаюся пояснювати, хоча це дуже складно, іноді мені не вдається. Тут є декілька таких моментів, факторів. Перше – це психологія кримських татар, які майже півстоліття не просто знаходилися дуже далеко від своєї батьківщини, а вони не могли повернутися, бо сам намір повернутися, він приводив до нових покарань. Людей знову викидували. І тому у кожному кримському татарину чи татарці, незалежно від віку, десь генетично сидить про те, що покидання своєї землі – це може статися навічно, ти можеш не повернутися. І такий психологічний момент є, і про це дуже багато говорять люди. Але є інше питання. Як тільки там зменшується кількість людей, які очікують на звільнення Криму, на повернення української влади, на відновлення суверенітету української держави, ми просто зменшуємо можливості повернення Криму. І моя особиста позиція в тому, щоб ті громадяни України, це в першу чергу кримські татари, етнічні українці, бо вони значною своєю частиною, вони абсолютно залишаються вірними українській державі, щоб вони зберігалися як ті спільноти, які і далі не сприйматимуть окупацію. Ми не знаємо, коли буде звільнення Криму. Ми сподіваємося, що це буде, умовно кажучи, завтра. Але там завжди має бути помітна сила, яка не сприймає російську окупацію і залишається вірними українській державі. Вони виконують своє завдання, якщо хочете. Дуже дякую. Да. Зараз я знову озвучу питання, яке нам надіслали. Воно стосується мобілізації в російську армію в Криму. Чи є інформація про людей, які виїхали з Криму, щоб уникнути цієї мобілізації? Чи ведеться якась робота Меджлісу по людям, які все ж примусово, але потрапили в російську армію, але хочуть покинути її ряди? Чи можуть такі люди за якоюсь поміччю, консультацією звернутися до Меджлісу? Ну, ми доводили до всіх ті канали офіційні, які встановлені українською державою, в першу чергу Міністерством оборони, спеціальними нашими службами, ті канали, по яких можуть звернутися військовослужбовці російської армії, ті, які вирішили покинути, припинити злочин і перейти, перейти на бік України. Кількість людей, які скористувалися цими каналами, мені невідома, але я впевнений, що їх практично дуже мало. Дуже мало. Бо це не тільки в тому, що вони не хочуть. Но там є дуже багато запобіжників, які російській армії влаштовані, щоб люди не змогли покинути російську армію. Щоб це карається дуже жорстоко. Це перше. По-друге, до тих, які виїхали, щоб уникнути мобілізацію. Ми спираємося на деяку статистику, яку у 2023 році нам надавали консульські заклади України, і, зокрема, в Казахстані, і допускаючи деякі допущення, вибачте, тут я можу, тавтологія якась в мене вже пішла, ми виходили на цифру 7-8 тисяч людей, які, скоріш всього, покинули. Але це все такі цифри, які, як версії, це не точні цифри.
Дуже дякую. Да, розпочнемо друге коло питань. Так само Гульсум Ханум, будь ласка. У мене питання щодо повернення Криму, деокупації Криму, бо з 2014 року до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто до 2022 року, Україна дотримувалась дипломатичної стратегії деокупації Криму. Та, ну, як мінімум, про це декларувала резолюція Кримської платформи, інаугураційної Кримської платформи. Чи змінилась ситуація після 2022 року? Чи трансформувалась стратегія деокупації Криму з дипломатичного до військового? Якщо так, що б ви сьогодні порадили громадянам України, які мешкають на території тимчасово окупованого півострова, щоб ви порадили колонізаторам та колаборантам? Ну, перше, не має бути жодних сумнівів, що Крим не буде звільнений. Проблема часу. Я не хочу тут далі продовжувати, бо у всіх це різні можуть бути аргументи, скільки це буде тривати. Ну, якщо Крим буде обов'язково звільнений, то ті, хто там зараз влаштовуються незаконно, вони мають думати про своє майбутнє, про наслідки. Тобто вже той майже мільйон тих, хто незаконно поселився в Криму, я і закликав раніше, і зараз хочу просто повторити, вони мають самі покинути Крим. Інакше буде, можливо, станеться так, що вони не зможуть цього зробити, і потім будуть наслідки більш для них неочікувані. Хочу сказати, що повернення багатьох мешканців Криму, які були вимушені покинути Крим, воно привнесе свої такі відтінки в ситуацію в Криму після його звільнення. Десятки тисяч етнічних українців, кримських татар, які були вимушені проти своєї волі покинути Крим. І ніхто з них не буде добрим до тих людей, які стали причиною захоплення Криму і які своїм просто з'явленням в Криму укріплювали окупаційну владу. Я нікому не загрожую, але я просто передбачаю це. Це було на деяких інших територіях після Другої світової війни. Це кримські татари поверталися в кінці 80-х, 90-х роках, і вони не примінили силу до жодної родини з тих тисячів і тисячів, які жили в їхніх домах. Бо так вирішили тоді наші старші і сказали, що ці люди не винні, то держава дала їм, держава злочинна, а ці люди живуть в наших домах, і будуть далі жити. Тепер такого не буде, бо ці люди розуміли, що вони прийшли на крадене. Отже, перше, вони мають поїхати. Друге питання, яке у вас було? Деокупація військових. Я не думаю. І тоді це просто я, можливо, з таких тактичних міркувань не так говорив це публічно. Коли ми до 22-го року говорили про звільнення Криму в дипломатичний спосіб, це в певній мірі був самообман. Особливо з боку наших партнерів. Я пам'ятаю ту декларацію, яка яка зачитувалася, і учасники її підтримали на першому саміті Кримської платформи, якраз у 2021 році. Частина учасників, в тому числі дуже поважні держави, вони вимагали, щоб там, де йде про звільнення Криму, було якраз записано, що це буде через діалог звільнення Криму. Тобто, інакше вони боялися образити Росію, бо в них були певні взаємовідносини з Росією. 24 лютого 2022 року і послідуючі події, всі ці жахливі злочини, щоденні бомбардування, ракетні атаки, все таке, вони, мені здається, вже переконали всіх, що звільнення добровільно або через умовляння не відбудеться. Воно може бути не військовий спосіб, якщо Росія прийде до якогось краху, але ж вона сама по собі не прийде до краху. І тому я
не думаю, я виходжу з того, що все буде відбуватися через силу. Але ця сила буде задіяна на конкретній ділянці в Криму, чи взагалі проти Росії, що вона прийде в якийсь такий режим, знаєте, ну, такої турбуленції, що вона сама буде покидати території. Я цього не можу передбачити, бо я не можу уявити, які ще фактори виступлять в ході цієї російсько-української війни. Але добровільна, просто з доброї волі, тобто добровільна – це добра воля, що все гаразд в Москві, в Кремлі все добре, і вони вирішили піти. Ні. Якщо в них там буде якась загроза, яка для них більш смертельна, ніж покидання Криму, тоді вони підуть з Криму. Або військовим шляхом вигнання російських солдат з Криму. Я інакше іншого не бачив. Відомо, що Поближче трошки, будь ласка. Зараз розробляється проєкт щодо нагород від представництва Меджлісу. На якій стадії зараз воно перебуває? І ще одне питання, ось після деокупації Криму, які будуть ваші перші кроки, що будете робити? Ну, щодо нагород Криму, нагород Меджлісу кримськотатарського народу, це у нас вже затягнулося, але не змогли своєчасно зорганізуватися, але сподіваюся, що найближчим часом, десь місяць, і ми вже виходимо на фініш. Тобто в Меджлісі розглядається система нагород Меджлісу кримськотатарського народу і не лише в військовій сфері, але військова сфера для нас є дуже важливою. Ми намагаємося обмежитися мінімумом нагород, буквально це буде 3-4 нагороди, але для нас дуже важлива і сфера культури, мови, історії, і сфера, де проявляється мужність, тобто військова сфера, правопорядок. Для нас дуже важливі ті особистості, які в кримськотатарському житті, вони виявилися дуже такими сильними в сфері з прав людини, прав народу. Тобто ми над цим працюємо і сподіваюся, що ми найближчим часом ми це затвердимо. Але ми будемо це все робити публічно і робимо публічно. Ми задіяли тут представників громадських організацій і дизайнерів, серед яких геральдистів, серед яких є поважні українські геральдисти. Щодо того, які будуть перші кроки, тут немає жодної таємниці. Я про це завжди говорю. Це створити якомога скоріше умови, щоб провести вибори делегатів Курултаю, обрати Меджліс з числа його делегатів. А я вже знаю ту річку і одне озеро в Сакському районі, де я хотів би просто трошки порибалити з вудочкою. Я дуже люблю це. Але в Криму. Пані Наталя. На вашу думку, як ви вважаєте, Ердоган буде відстоювати позицію Криму, що Крим – це Україна? Наскільки для нас важливим є турецький фактор? І друге питання. Нещодавно лунала заява про те, що в Маріуполь повернулося 130 або 150 тисяч людей. Ну, дуже така скандал був нещодавно. Як ви вважаєте, яка ситуація по Криму? Скільки людей повернулося в окупацію? І чому деякі люди повертаються в окупацію? Дякую. Я дозволю собі сказати наступне щодо Туреччини. Я не думаю, що я яким чином ображу турецьких політиків або ще когось. Я розмірковую як історик, який знає дуже тривалі, складні відносини між Османською імперією, Російською імперією, Турецькою республікою, Радянським Союзом. І хочу сказати, що в мене немає жодних таких аргументів сказати про те, що
Туреччина своїми діями буде посилювати Росію або роль Росії в цій великій географії, ну, скажімо, Чорноморсько-Середземноморський басейн і таке інше. Бо це абсолютно проти інтересів Туреччини. Для Туреччини дуже важливо, щоб тут був деякий баланс, і в цьому балансі, щоб інші сусідні з Туреччиною держави, окрім Росії, щоб вони були в певній мірі теж посилені, щоб вони виступали таким природним балансом проти зазіхань, намагань Росії. Ми зараз говоримо про Росію, нібито вона зберігається в цих кордонах і буде далі там десятиліттями чи століттями існувати з такими своїми амбіціями, таке інше. Ну, я зараз просто роблю цю поправку. Якщо і так думати, то Туреччина ніколи, я ще раз хочу сказати, не буде посилювати своїми діями Росію, а якісь позиції Туреччини на територіальні поступки з боку України – це є посилення Росії. Бо турецькі аналітики і політики, вони дуже чудово розуміються, що Росія за певні умови не зупиниться і перед тим, як атакувати і Туреччину. І тому позиція Туреччини щодо територіальної цілісності української держави, щодо невизнання спроб анексії Криму, вона незмінна. Як вона була б незмінна, якщо б мова йшла б про територію, частину, скажімо, Румунії, чи Болгарії, чи Грузії. Ні, ніколи вони на це не підуть. І чому люди повертаються в окупацію? Вибачте. Я можу говорити про тих, про тих, кого ми знаємо, які повертаються в Крим. Як правило, там завжди є такі особисті причини, або об'єднання родин, або якісь життєві ситуації. Я не знаю жодної людини, повірте, якщо хто знає, хай говорить, значить я не бачу таких людей. Я не знаю жодної людини, принаймні з кримських татар чи етнічних українців, які виїхали і повертаються до Криму, бо там краще жити. Я не знаю таких людей. Люди говорять, люди настільки об'єктивні, вони показують на деякі сфери, де в Криму, скажімо, є порушення. Побудували ці автобани, скажімо, да? Але люди усвідомлюють, що ці автобани, вони, як правило, пов'язані з військовою новою інфраструктурою. Вони бачать, що вони будують там лікарні, школи, але вони одночасно бачать, як сотні тисяч родин цих каральних структур військових переселяють до Криму. Тобто там немає позитиву само по собі, щоб виступав позитивом. Якщо і є якісь прояви позитиву, нібито позитиву, то вони пов'язані з укріпленням російської присутності в Криму. А людям це не подобається, бо вони розуміють, що це все приведе до того, що цих людей місцевих, і неважливо, вони кримські татари, чи українці етнічні, чи інших, оці, які прибульці, як ми кажемо, вони з часом їх просто розтеруть там. Надія? Ріфатаха, останнім часом в інформаційному просторі дуже багато говорять про ймовірні вибори. Перше моє питання буде, яка позиція в Меджлісі щодо цього, вибори під час воєнного стану? Чи обговорювали в Меджлісі висування кандидатур на ці вибори? Якщо так, хто це і у складі яких політичних партій? Дякую. Я одразу скажу, ні, ми це питання не обговорюємо, бо ми впевнені, що вибори в цих умовах, як на сьогодні, це не просто є абсолютно неможливими, а якщо хтось вважатиме, що вони можливі, і той спосіб, який це можливий, він буде намагатися їх провести, то це може дуже плачевно, як це українською мовою, це може дуже скрутно для української держави завершитися. Вибори зараз неможливі. Ми іноді намагаємося, скажімо, знайти, звідки взагалі оце джерело такої нібито такої спрямованості певних
кіл влади до цих виборів. І коли ми запитуємо у людей, які близькі до Банкової, вони кажуть, да це говорять депутати, бо вони там хочуть цих виборів. Коли говориш з депутатами, вони кажуть, та ти подивись, які рішення приймає виконавча влада. То вони там якісь реєстри обновлюють, то вони виділяють якісь гроші на якусь підготовчі там роботи для Центральної виборчої комісії. Тобто таке враження, що кожна, ну не кожна сторона, а різні сегменти політичного життя України якимсь чином поживляються, коли от говорять про вибори. Але я дійсно просто, як людина, яка якимсь чином займалася політичною діяльністю, не уявляю собі виборів, коли 6,8 мільйонів людей за кордоном, біженці наші, коли мільйони переміщені по Україні, коли десятки, сотні тисяч людей, якщо не в окопах, то близько до окопів. Як будуть ці вибори проводитися? Що будуть політики, які хочуть йти на вибори, замінять солдат в окопах, а солдати прийдуть і будуть голосувати? Я не уявляю собі цього. Мені здається, що треба просто один раз і всім просто домовитися, що самі розмови про вибори, вони послаблюють українське суспільство, бо вони все одно неможливі. А якщо вони, не дай Боже, відбудуться в той спосіб, на який буде спроможний ті, хто хочуть виборів, це просто принесе додаткову, знаєте, розпач розпач в українське суспільство, об'єднання не буде. Я знову зачитаю одне з питань від наших глядачів, якраз по темі виборів. Така ж схожа ситуація з виборами в Курултаї. Останні були в 2013 році. Вже майже 11 років пройшло. Як бути з оновленням складу Меджлісу? Бо є певна частина, які стали колаборантами, є певна частина людей, які в Криму, зрозуміло, через заборону і утиски не можуть виконувати свою діяльність. Як оновлювати чи перезавантажити представницький орган, як привнести, інтегрувати молодь в роботу Меджлісу, чи є якісь напрацювання в цьому напрямку? Дивіться, тут трошки, мені здається, різні просто теми чи різні речі. Говоримо про вибори. Делегати Хорултаю обираються самими кримськими татарами, членами їх родин. Тобто у нас немає обмежень за етнічною чи релігійною ознакою. Якщо людина є членом родини кримських татар, це може бути українка чи українець, чи люди інших національностей, вони також є виборцями, якщо вони цього хочуть. Отже, в умовах окупації ми зрозуміємо, що виборів не буде. В наших документах Хорултаю, регламентних положеннях у нас не виписані ситуації щодо війни. Так, до речі, як і в багатьох документах української держави. У нас дійсно є норма, що новообрані делегати вступають в свої повноваження на першій сесії новообраного Хорултаю. Дуже схоже на ситуацію з Верховною Радою України, до речі. Тому можемо говорити, що проти своєї волі делегати Хорултаю, обрані ще в 2013 році, де юре продовжують свої повноваження. Але це таке ілюзорне, бо діяльності Хорултаю не може бути, бо російська окупаційна влада цього не дозволяє, а Меджліс заборонений. Отже, на великий жаль, ми не зможемо проводити вибори. Але це не говорить про те, що ми маємо закапсулюватися і знаходитися в такому режимі. І тому ми зараз вже все-таки виходимо на розширення фундаменту, основи нашої діяльності. Це не зовсім, скажімо, не те, що не зовсім, це не є включення до Меджлісу, до складу, але це є поширення бази. І створення Ради представників кримськотатарських громадських організацій, нам здається, що це нам дозволить, скажімо так, більш легітимізувати
дестабілізувати наявний меджліс кримськотатарського народу. Я тут займу у вас 1-2 хвилини. Просто ми вивчали цю ситуацію дуже глибоко і професійно. Щось подібна ситуація в Грузії з парламентом і урядом Абхазії, з тим, які вигнані. Ви пам'ятаєте, на початку 90-х років, коли сталася та ситуація, яка продовжується в Абхазії, частина депутатів Верховного Совєту, Верховної Ради Абхазії, вони виїхали до Тбілісі, і частина уряду виїхала. І парламент Грузії, бо це держава, вона сказала, оці депутати і є Верховною Радою Абхазії, а це уряд, який назначається Верховною Радою Абхазії у вигнанні. Але ж життя йде, пройшло стільки багато років, за близько 30 чи скільки років, і там фізично смерть людини. Що робить парламент Грузії? Він бере кандидатуру, яку показують наявні депутати цього парламенту, громадянина Грузії, яких там є критерії, я не знаю ці критерії, я просто коли був в Тбілісі, я зустрічався з головою парламенту Абхазії, і парламент Грузії своїм рішенням вводить в склад парламенту Абхазії нову людину, його не обирають. Але це теж, з моєї точки, це вихід, але це не вибори. І тому, який би ми зараз механізм би не пропонували для посилення меджлісу, це не можуть бути прямі вибори, на великий жаль. Щодо молоді, інтеграції молоді, тут єдине, щоб були конкретні пропозиції і конкретні представники молоді. І мені здається, що тут просто не треба стукатися в двері, які завжди відкриються, якщо є конкретні пропозиції. І конкретні люди. Це найголовне. Дякую. Так, далі в нас Суспільне Крим. Оксана, пані Оксана. Дякую. Ви говорили про те, власне, що Чехія стала 7-ю країною, яка визнала геноцидом депортацію кримськотатарського народу. Скажіть, будь ласка, наразі з якими країнами, можливо, ведуться домовленості, щоб, власне, відбулося ще визнання великої кількості країн, тому що це дійсно і геноцид? Дякую. Тут по-різному буває. Є декілька країн, можливо, я зараз їх не буду називати, вони є європейськими країнами, є з якими працюють наші громадські організації, є з такими, якими працює меджліс кримськотатарського народу. Скажімо, щоб ви уявляли, як це відбувається, скажімо, з політиками Чехії ми працювали 2021 року напряму. Тобто до того ми зверталися з листами, ми направляли. Це виявилося не дуже ефективно, але ми зверталися до парламентів, до урядів ні. А потім вже зустрічалися тут на Кримській платформі, потім з президентом вже новообраним Павелом, коли він був в Києві. Потім ми чекали виборів, говорили з політиками. Тут важко сказати, що хто стоїть на черзі. Але в першу чергу це будуть все одно країни Європейського Союзу. Я просто це бачу, от як у нас йде робота. Ми дуже сподіваємося, що наступного року як мінімум 2 країни також приймуть таке рішення. Для нас тут немає, знаєте, такої погоні за кількістю, хоча зрозуміло, що коли парламент тих чи інших країн приймають таке рішення, їхні суспільства теж становляться більш усвідомленими щодо Криму, щодо кримських татар, щодо України. Це дуже важливо. Для нас важливо, щоб це відбувалося в такий дуже спосіб осмислений такий. Для нас це дуже важливо. Дякую. Телеканал «Еспресо», пані Катерина. Та в продовження якраз міжнародної політики я хотіла б запитати вас про оцінку загалом зусиль міжнародної спільноти для деокупації Криму і які конкретні кроки, можливо, навіть конкретних країн, на вашу думку, можуть пришвидшити цей процес, які країни, можливо, вже залучають якийсь інтерес і активно хочуть допомагати, або ви розглядаєте ці країни як активних посередників, можливо, в переговорах саме з цього питання? Щодо звільнення Криму? Так. Дивіться, якщо говорити про ті, які дуже послідовні і цілеспрямовані, це в першу чергу Балтійські країни, Польща.
Це дуже важливо, бо можете говорити, і це буде теж правильно, це пов'язано з тим, що вони, можливо, більш відчутливі до тієї загрози, яка нависає і над ними. І тому ці країни будуть, як на мене, вони і далі будуть в пошуках нових механізмів, шляхів, які все одно приведуть до відновлення територіальної цілісності української держави. Є країни, які, на мій погляд, теж не менше усвідомлюють загрозу, але вони не настільки публічно готуються до будь-яких варіантів розвитку подій. Зокрема, Румунія. Мені дуже імпонує, як вони готуються до можливої агресії Росії, і в тому числі спираючись на американську військову допомогу. Але говорити про якісь конкретні країни, які в якийсь момент такий дуже рішучий крок зроблять, я не осмілююсь, бо залежатиме від конкретних політиків, які на той чи інший момент будуть вирішувати долю своїх країн, очолювати. Скажімо, зараз в Німеччині будуть у лютому, здається, нові вибори. Ми подивимося, хто прийде, хто очолить уряд, хто буде канцлером. І, можливо, я колись, ще було це за часи пані Меркель, у мене були дуже такі непублічні консультації в Міністерстві закордонних справ Німеччини. І я тоді, мені здається, вступив на таку дуже таку слізьку, лінію. Я намагався сказати про те, що у Німеччині є шанс для того, щоб відіграти нову роль європейської історії, щоб раз і назавжди відкинути той комплекс меншовартості, комплекс вини, який до цього часу певні кола німецького суспільства собі несуть. І якщо хто дуже добре знає німецьке суспільство, вони розуміють, про що я говорю. А тепер історія каже шанс німецькій нації, щоб зупинити нового агресора, нового руйнівника Європи. І хай тепер вони несуть цей комплекс вини. Тоді мене не дуже зрозуміли, і десь мене звинуватили, теж не публічно, в тому, що я спекулюю на результатах Другої світової війни. А я насправді так думаю. Так, і фінальне питання в нас від пана Мусліма. Ріфат Ага, ви все ж не дали мені відповіді на попередні питання, тому я ще раз проговорю. В резерві плюс, якщо не буде в резерві плюс, неможливо консульські питання якісь закривати. Тому які пропозиції має Меджліс, щоб зберегти зв'язок між громадянами України в Криму з країною, відмовитись від їхньої паспортизації до деокупації, якщо ця деокупація буде через 50 років? Давайте трошки уточнимо. Тобто ви хочете сказати, будь-який громадянин України, який живе на окупованій території, як тільки з'являється в консульському закладі України в третіх країнах, він не може отримати послуги, в тому числі документування, поки він не зареєструється в Резерв Плюс. А є проблеми з реєстрацією, чи є побоювання в реєстрації? Є проблема з реєстрацією, тому що Ця система не пускає? Там немає даних про кримські військкомати. Я не знав цього. Я чесно кажу, я пропустив це. Я думав інше. Я думав, що людина просто, вибач мене, боїться і не хоче реєструватися. А ви мені зараз кажете, що якщо людина би і хотіла, то система його не допустить, бо там немає даних про Крим. Там є декілька колізій, в тому числі з питанням дії, електронним банкінгом та іншими моментами, які люди в Криму не можуть зробити, навіть виїхавши в треті країни. Це я недавно цим ми розбиралися, але там трошки вирішили. Вибачте, давайте так, це питання я зафіксую. Якщо я ще щось не зрозумів, ми з вами в робочому порядку ще раз, ви мені його так сформулюєте, щоб я вже, скажімо, з початку вже Нового року, я міг би якимсь чином займатися, а потім ми публічно дамо разом з вами відповідь, що тут відбувається. Але я можу говорити там, де ми стикалися, це коли приїхали люди,
люди з окупованого Криму звернулися до консульства Туреччини для того, щоб обновити документи. В них паспорти були просрочені. Мова йде про 2 жінок, і вони конкретні люди, і вони звернулися до мене. Ми потім працювали з консулом. І для того, щоб записатися в електронну чергу, а це свого часу ми, в тому числі я, демонстрував як дуже великий такий прорив, щоб уникнути корупції в чергах на консульських. Бо, розумієте, була жива черга і таке інше. Я зараз говорю про 2022 рік, можливо, частину 2023 року. І потім Міністерство закордонних справ України розробило систему електронної черги. І для того, щоб стати на цю чергу, треба було зареєструватися через Приватбанк, тобто через певні системи, які вимагали певної легалізації тут на материковій частині України, а ці жінки цю. І тепер ми з міністерством, не тільки ми, там і інші, бо зі всіх сторін, бо багато людей з цим стикаються з Херсонської, Запорізької областей, і тепер допустили, що ті люди, які не мають прив'язки, як це сказати, до українських закладів, зокрема до банків, вони їм дали адрес спеціальний, це оголошена, електронна адреса, і тепер є 2 черги. То електронна адреса і черга, яка реєструється через заклади, через чи Дію, чи Приватбанк, я не зовсім тут зараз пам'ятаю. А в цій черзі надаються послуги тоді, коли людина ідентифікується. І тут є така, але все одно тут знайшли вирішення. Тобто людей не кинули. А як бути з військовозобов'язаними, я поки цього не знаю. Як це виходить? Не знаю. Дуже дякую, Рефат Ага. Я думаю, в нас ще є до 5 хвилин якась ваша фінальна промова, плани на майбутній рік. У мене до вас запитання. А ви всі зачитали питання? Бо щоб хто завтра не сказав, що уникав якогось питання? Деякі питання були в вашій промові озвучені, добре. деякі продублювали питання колег, тому ми, в принципі, всі питання закрили. Ми сьогодні, коли мали зустріч з президентом України, і це була не моя перша пропозиція, але я потім підійшов до нього і ще раз просто і нагадав, і підтримав ту пропозицію, яка пролунала у пані Арабаджі. Це представниця караїмського народу, корінного народу. Вона раніше жила в Мелітополі. Вона з тих жінок, які тримали фізичну оборону, коли вже російські варвари зайшли до Мелітополя. І потім вона була вимушена покинути Мелітополь. І вона сказала: пане президенте, вона виступила з цих позицій, по яких вона вважала доцільним. І потім сказала: пане президенте, я дуже прошу вас, щоб ви в своєму зверненні новорічному окремо звернулися до тих людей, хай це буде 1-2 реченнями, але до тих людей, які знаходяться на окупованих територіях, бо це наші громадяни, українці, і повірте, що вони чекають на звільнення. І президент це пообіцяв. Чому я зараз цим хочу завершити нашу зустріч? Я вважаю, що коли ми говоримо про відновлення територіальної цілісності української держави, ми всі одразу це пов'язуємо з певною територією. Ті, хто з Донбасу, з Луганську чи з півдня України, вони одразу бачать свій дім, свою вулицю, і все таке інше, асоціації. Зрозуміло, які одразу асоціації у кримських татар, коли говоримо про відновлення територіальної цілісності України. Я дуже хотів би, щоб в нашому цьому стрімлінні відновити територіальну цілісність української держави, ми усвідомлювали би, що це робиться задля 2 таких цілей. Перше, без відновлення цілісності ми не зможемо далі розвивати українську державу. Це дуже важливо, і це мають усвідомлювати всі ті, хто може сьогодні з різних доводів
вони можуть виступити за ті варіанти, які завершаться крахом для України. Всі мають розуміти, що без цього, без звільнення цих територій, без об'єднання не відбудеться українська держава. Це нам допоможе дійти до перемоги. Другий фактор, який також дуже важливий, щоб всі розуміли, що на цих територіях живуть люди. Житимуть люди, в тому числі ті, хто був змушений їх покинути, ці території, вони повернуться, але в першу чергу ті, які там залишаються і залишаються вірними українській державі. Це треба поєднати звільнення території за будь-які умови і майбутнє життя на цих територіях тих людей, які залишаються відданими української держави. Оці два фактори треба об'єднати, і тут абсолютно важлива роль української спільноти, громадських лідерів і таке все інше. Я вам всім дуже дякую. Дякую, колеги. Дякую, Рефат Ага. Скільки ви були? 2 години. 2 години, як планували. Ми вже вийшли чи ні? Чи ми ще в ефірі?